Змінами депутатського складу розпочала свою роботу 49-та сесія Чернігівської міської ради. Фракція «Наш край» виключила зі свого складу Наталію Хольченкову та Вікторію Овчаренко. А у «Самопомочі» замінили Сергія Римаренка, який достроково склав свої повноваження на минулій сесії. Міська виборча комісія постановила зареєструвати Койдана Дмитра Володимировича депутатом Чернігівської міської ради 7-го скликання від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Заяву на складання мандату подав і Андрій Заїка, але його прохання не підтримали. Продовжилася передноворічна сесія нагородженням чернігівських спортсменів, які привезли перемоги з міжнародних та світових змагань. Серед них – плавці, сумоїсти, панкраціоністи, шахісти та кікбоксери. Далі говорили про результати роботи міської прокуратури. Прокурором місцевої прокуратури перевірено 575 оперативно-розшукових справ. Активізовано роботу щодо розшуку осіб, які ухиляються від органів досудового розслідування. Певні є позитивні результати цієї роботи, зокрема, також відшукана особа, яка обвинувачується в ряді вчинення ряду злочинів. Жваві обговорення точилися навколо питання про нові правила благоустрою. Депутати наполягали на його знятті та доопрацюванні. Я пропоную зняти це питання на доопрацювання та все ж таки віднайти юридичну та технічну можливість все ж таки врахувати ініціативи та пропозиції громадськості з приводу забезпечення прозорості під час проведення обстежень та виділення зелених насаджень в місті Чернігові. Ми доопрацьований проєкт рішення отримали вчора на електронну пошту о 17 годині 19 хвилин. Тому доопрацьований проєкт рішення, не факт, що його взагалі критичним, Ярослав Валентинович, є критичним зараз депутати його обговорювали. На сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, вносити зміни в цей проєкт рішення неможливо, це регуляторний акт. Не погодилися з новими правилами власники коней. Підприємці, які катають чернігівців, прийшли на сесію з вимогою дозволити надавати ці послуги у парках міста. Дуже порушується закон України, навіть Конституція України, стаття 42, кожен має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Якщо ви хотіли заборонити підприємницьку діяльність у парках, ви повинні були про це написати, що ми забороняємо підприємницьку діяльність у парках. Коні там і все інше. І це влада визначає адресно, де це можна робити, а де не варто цього робити. Ви зрозумієте. Ви просто все зрозумієте і більше нічого не треба розуміти. Прийшли до мера жителі будинку по проспекту Миру, 17. Мешканці скаржаться на заклади громадського харчування, які порушують їх спокій. Напроти філармонії. Напроти філармонії, ровно на углу, відкрились два півних заведення. І вони відкривались під бургерною. Ну, чому-то відкрились дві півнухи. До 24:00. Без всякої шумоізоляції. Постійні порушення громадського порядку зафіксовані поліцією. Поліція викликається і з нашого будинку, заважає мешканцям по проспекту Миру, 21. Мешканці будинку, особливо похилого віку, вже переживають за свій стан здоров'я, тому що постійні не то що порушення, а розборки, мордобой, стрілянина з пістолету Флобера. Просимо ограничити не більше одного заведення ресторанного, щоб було в домі. В нашому домі вже немає води, так як у нас колонка. Врізались в підвали, там уже непонятно, що твориться. У нас бомбоубежище, яке може це все, дом коли-небудь злетіти, уже дом дав трещину. Треба врахувати і хоча б обмежити по часу роботи. А чому обмежити? Є закон до 22:00. Прохання до поліції, яка тут присутня. Дивіться, є такі больові точки в місті, це Магнолія, це Миру, 17. Там, можливо, інші точки. Прохання все-таки при визначенні графіку роботи і дільничих, і, очевидно, якісь дежурні їздять там, да, у вас там, враховувати все-таки більш увагу приділяти цим локаціям. В результаті активних суперечок за нові правила благоустрою з третьої спроби все ж проголосували. За проєкт депутати віддали мінімальну кількість голосів. За 22 рішення прийнято. Не підтримала нові правила фракція «Наш край». Тут рішення міської ради вважають неоптимальним. Зміни у благоустрої відчує на собі кожен чернігівець. У наступному році планують заварити усі сміттєпроводи. Там сказано, що мусор на території міста Чернігова, він викидається тільки у спеціально відведеній
контейнерні майданчики. Це дуже суттєво і це відчує тисячі громадян міста Чернігова в найближчі місяці. Також на сесії обговорили проблему мешканців 120-річного будинку на Пирогова, 6А. Вирішили направити звернення до президента та Верховної Ради з проханням розробити державну програму щодо впровадження заходів протипожежної безпеки у закладах освіти, культури і охорони здоров'я. Та розглянули низку інших важливих питань.